Держи, да? Давай, да. Так, уважно дивиться, Максим, молодец. Надій, да. Молодец, Максим. Дивіться, Максим у нас знайшов дві однакові карточки. Бачите? Молодець, Максим. Вітальне місце. Зараз у нас виходить... Алло. Давай, Сережка. Сережа повинен знайти у нас мішку. Дивіться, будьте уважними. Тримай, це твоя картка. Дивись, де мішка. Будь уважний. Перевіряй. Молодець. Сережка, ти молодець. Молодець, Сережка. Сідай. Аля. Далі. Аля, аля, аля. Піде. Давай, Сережа, йди. Тільки ніколи не кричи, а піднімай руку. Добре, хлопці? Всі не кричи.